Генець, експерт Центру політичних інновацій, народний депутат попередніх скликань на зв'язку з моєю студією. Пане Олександре, дякую, що приєднуєтеся. Маємо 10 хвилин, щоб поговорити про те, що ж відбувається в Києві. Таке враження, що наша владна верхівка вже ніби отримала перемогу і зараз займається внутрішньополітичними розборками. Як ви можете пояснити інформацію, витиснуту з Медведчука, і чому саме зараз знову починає спливати всі ці теми, пов'язані з п'ятим президентом Петро Порошенко? Ну, доброго здоров'я, перше. По-друге, ситуація з Медведчуком, як на мене, дуже зрозуміла. Її дуже добре пояснив радник міністра внутрішніх справ. Він сказав, що оскільки йдуть переговори про те, щоб обміняти Медведчука, то він і дав певні покази. Я так розумію, що ці покази були потрібні для того, щоб українська влада погодилась його обміняти. Я думаю, що після таких показів, дуже зручних для влади, які вони хотіли почути, Медведчука можна просто включити в будь-який обмінний пакет без ніякого ціни, бо Медведчук за себе ціну вже заплатив. Є інша ще проблема. Ця проблема полягає в тому, що якби це була одна атака на Порошенка, можна було би подумати, що ну може так воно випадково вийшло, знаєте, от от сьогодні, прямо в цей момент, ну так сталося. Але ми бачимо паралельно в цей же момент, це виклик Турчинова на допит, це виклик до суду Тетяну Чорновіл, причому за справу ще Майдана і так далі. Все це відбувається протягом кількох днів, одних і тих же. Чому так відбувається? Ну, є різні версії. Я вважаю, що це для того, щоб відтинити ту проблему, яка виникла навколо здачі в полон наших бойців на Азовсталі. Хтось говорить, що це спроба приховати чи відкинути на дальній план майже 100 загиблих під час обстрілу учбового центру Десна, де не були застосовані певні міри безпеки, які могли бути для того, щоб 100 людей не опинилось поруч в одному місці, як це не буває в бойовій ситуації. От, тобто мені здається, що тут є кілька проблем. Перша – це, можливо, інформаційна бомба, яка повинна відволікти. А я ще втіки, от коли відбулася ситуація з, як вони говорили, з евакуацією наших військових, я зразу сказав, що це слово евакуація говорить про те, що влада не готова взяти на себе відповідальність, вона вдає, ніби все дуже добре. Потім був виступ Зеленського, який говорив, ну там щось розвідники домовилися з Червоним Хрестом і з росіянами, і що вони там домовилися, я не знаю. Тобто видно, що Зеленський намагається вдавати, що він до цього не має ніякого стосування. І от ця історія з іншими скандалами, які повинні заглушити інтерес до певних проблем, які відбулися не через бойові рішення, а через певні прокольні речі. Тому що, коли я говорю про Маріуполь, про Азовсталі, про Азов, я не маю на увазі, що хтось погано воював чи десь відступив. Я маю на увазі тільки одне, що війська були пропущені через Кримський перешийок, і в підсумку ці війська, значить, зуміли захопити протягом годин Херсон, воду дали в Крим, захопили атомну станцію і підійшли до Маріуполя з іншого боку, ніж їх чекали. Тому мені здається, що ця спроба поміняти вектор суспільного інтересу, оце вона в цьому і є. А чому це пояснення, чому це відбувається саме зараз? Але дивіться, на цьому влада не зупиняється, тому що сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України викликає Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, Арсена Авакова і навіть Максима Тимченка, це ДТЕК, на допит у так званій вугільній справі. Олександр Турчинов зразу відповів, що він на фронті, на війні, немає часу на ці речі. От де всі інші знаходяться, я не знаю. Але ситуація така, що ну серйозних людей викликають на допит. Ні, так, я ще раз кажу, що зараз це вкрай важливо. Чому? Тому що в нас же зараз один канал єдиної правди. І на цьому каналі єдиної правди мене вчора запитують, а чому ти стільки пишеш про Порошенка, а чого ти не пишеш про наших героїв? Я кажу, а включіть канал «Єдиної правди». Ви ж там не побачите про жодного героя, там немає жодної історії про жоден подвиг, що ця людина зробила таке, ця людина зробила таке, фільми, якихось, до речі, яких чимало завжди було на п'ятому каналі, тобто які були побудовані на тому, на героях на наших. А кажу, там нічого немає, там є спікери Банкової і є безкінечні сюжети про те, що Медведчук сказав про Порошенка. Оце і є головна тема, головний порядок денний, який хоче бачити для людей Банкова. Але цього це неможливо. Чому? Тому що на сьогоднішній день люди
дуже мало дивляться цей канал. Я його подивився тільки тому, що мені цікаво було, як подається, як би сказати, провладний єдиний канал, який намагається пропагувати певні речі. Але всі читають або в Ютубі, або в телеграм-каналах, або інші повідомлення людей, які вони довіряють. Тобто у нас не Росія, у нас неможливо, звівши все інформаційне поле до одного потоку, зазомбувати суспільство. Наше суспільство не зомбується таким способом, на щастя. Ну, ще одне питання. Низка експертів говорить, що це є така своєрідна підготовка до наступної виборчої кампанії, що вже нібито вибори почалися. Мене ці коментарі, чесно кажучи, дивують, тому що воєнний стан, він продовжений до осені, до серпня місяця, до кінця серпня місяця. І вибори, і воєнний стан – це речі несумісні із законодавчої, із морально-етичної точки зору. Що ви думаєте про перегони? Ну, очевидно, що вибори не відбудуться під час військового стану, але теоретично вони можуть відбутися після військового стану, після того, як він закінчиться. Тут є дві ситуації. Перша ситуація – ці вибори відбудуться після військового стану і після мирної угоди, яка буде подобатись українцям, або після тієї угоди, що українцям подобатись не буде. Коли я слухаю президента, який говорить про кордони 24 лютого, я зразу розумію, що оця ловушка, в яку ми всі попались, в тому числі і п'ятий канал, коли ми починаємо рахувати, що 90 днів війни, я вам скажу, скільки днів війни, 3016 днів війни йде, 3016, а не 90. І у нас сьогодні якийсь там день сотого місяця війни. І от коли ми говоримо про сотий місяць війни, тоді ми розуміємо, що ми повинні повернутися на початок війни, на 20 лютого 2014 року. А коли ми говоримо про 90 днів, то ми можемо говорити про повернення до якоїсь ситуації, яка була 23 чи 24 вранці чи вночі 24 лютого. Так от, соціологія показує, що 82% не готові міняти на мир на території. Якщо ми згадаємо 19-й рік, коли, на жаль, втомлені від війни люди, які ніколи не воювали і сиділи по тихих домівках, вирішили, що 73%, що треба мир будь-якою ціною, і треба президента, який зробить все, щоб війни не було, і вона припинилась, тому що Порошенко, як ми знаємо, дуже багато крав, і йому дуже вигідно було воювати, і тому ця маленька війна йшла. Потім, видно, прийшла нова влада, яка почала красти набагато більше, і їм знадобилась велика війна, якщо виходити з логіки тих людей, які тоді голосували. Але насправді логіка була неправильна і тоді, і вона неправильна зараз. Тому що війна відбувається не тому, що був хороший чи поганий Порошенко і хороший чи поганий Зеленський. А війна йде тому, що у нас є Путін, який намагався захопити Україну, і він шукає належних способів. І видно, ця риторика Зеленського, вона призвела до того, що люди в Росії, в Кремлі подумали, що да, Україну легко захопити, Україна не буде опиратися, але відбулася консолідація українців. І от Зеленський... маємо закінчувати, пане Олександре, на жаль, мало часу. Я хотів сказати одну останню фразу. Зеленський сказав, що успіхом першої фази війни була консолідація людей. Але я вам скажу, що не успіх другої фази війни – це в тому, що влада подумала, що ця консолідація відбулася навколо них, а не навколо України. І тому зараз нам воювати навіть трошки важче, ніж це було на першій фазі війни. Дякую. Спасибі за ваші думки. Олександр Брегнець, експерт Центру політичних інновацій і народних депутатів попередніх скликань, був на зв'язку з інформаційним марафоном.